Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І зараз, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга дивіться далі. Наводять лад всупереч вандалам. Дніпровський метрополітен, єдиний в Україні, відновлює рухомий склад власними силами. На це є й вправні руки, і спеціальний цех, кажуть на підприємстві. Вік 45 вагонів поважний кожному вже по чверть століття, тож вони постійно потребують ремонту. Клопоту додають і пасажири-вандали. Як ремонтують потяги, на власні очі бачили і журналісти відкритого. Від майстерності Леоніда Котенко залежить, наскільки надійно будуть щеплені між собою вагони Дніпровського метрополітену. Він слюсар з ремонту рухомого складу. Аби все було як годиться, він змащує мастилу м'язочки, щоб рухомий склад міцно тримався купи, та ретельно перевіряє усі деталі. Я зараз збираю автосцепку, трубопроводи, пружини. Делаем ревизию. Так, если есть запчасти, которые подлежат ремонту или замене, мы замениваем или же ремонтируем. Тобто на даному етапі автосцепка майже вже готова. Крім профілактичного огляду, після кожних 500 тисяч кілометрів пробігу у вагонів Дніпровського метро обов'язковий капремонт. В середньому це відбувається раз на 7 років, пояснює заступник головного інженера підземки з ремонтів. Це, скажімо так, великі види ремонту, де вже производиться повністю розборка вагона, ремонт кузова, рами, заміна основних несучих деталей. Обслідуємо, робимо дефектний акт, після чого повністю розбирається вагон. Снимаются окна, снимается обшивка, производится капитальный ремонт кровли, оконных проемов, кузова всего. Отдельно разбираются полностью тележки. Рухомий склад Дніпровського метрополітену – 45 вагонів. За рік ремонтують десь 5 із них. На відновлення кожного майстри витрачають по 2 місяці. Метробудівці кажуть, не більше транспортка лічить не час, а пасажири. Вандалізм влітає місту в копійчину. Портять це обивку диванів, пластик і царапають окна. Це те, що знаходиться в салоні. Вагона, дорогостоящий у нас пластик, дорогостоящі окна і дорогостоящая робота, яка, якщо заміняти стекло, це треба знімати повністю обшивку вагона, той же самий пластик, міняти резину. Капітальний ремонт одного вагону обходиться місту в середньому в 1 мільйон гривень. Тому перш ніж надряпати якусь лайку на обивці вагону чи порізати сидіння, кажуть на підприємстві, пасажири мусять замислитися над тим, що гроші на реконструкцію поїздів йдуть з гаманця кожного дніпрянина. Галина Гусак, Руслана Козиряцька, Олександр Вернігоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Чистіше та затишніше. У Кам'янському з 1 січня розпочала роботу нова компанія з обслуговування житлових будинків. Відтоді аварійна служба вже встигла відреагувати на понад 6 тисяч викликів кам'янчан. У найближчих планах – заміна водопровідних та каналізаційних труб, ремонти системи теплопостачання та встановлення теплових лічильників на будинки. Подробиці в нашому наступному сюжеті. Кам'янчанка Наталія Кочедеря розповідає, у будинку 1А по вулиці Затишній років із 10 вода заливала підвал. Сморід стояв такий, що мешканці навіть двері не зачиняли у під'їзд, аби хоч якось дихати. В цьому будинку жилось завжди дуже тяжко, трудно. До останніх етажів не доходила вода, був затоплений підвал. Приїхали аварійні служби, навели порядок в підвалі, утеплили, навіть зацементували окошечки. Місцеві розповідають, через постійні підтоплення у їхніх квартирах було вогко. Будинок останнім часом почав тріщати, а довкола було дуже неохайно, каже Олександр Мухін. Все змінилося за лічені тижні. Машини з кучою мусора і всі ці фекалії, які збиралися тут роками, були вивезені. Так що є результат. Все це – результат роботи нової аварійної служби Кам'янського. Її фахівці вже 1,5 місяці обслуговують житлові будинки міста. По цьому адресу роботи проводились в течение 2 тижнів, в процесі яких була повністю розкріплена система каналізації, существуючі, відбраковані аварійні участки, замінені на нові. Тобто повний крепеж по всій длині. По холодному водоснабженню також були вирізані аварійні участки, був замінений трубопровод 58-го діаметра і вниз, після чого він був утеплений сучасним утеплителем з фольгою. А ще у підвалі встановили нове освітлення, двері та почистили у будинку зливову каналізацію. За рік такі роботи планують провести у понад 100 будинків Кам'янського. В першу чергу, це заміна
Опять же, водопроводы и канализации в тех домах, где-то в первую очередь необходимо, мы отремонтируем порядка подвалов в 100 домах. Где-то в 100 домах мы полностью отремонтируем систему теплоснабжения. Кроме того, в этом году мы установим 400 тепловых счетчиков на наши дома, установим 300 новых козырьков, установим 450 новых дверей, это подъезды, а также ліфтові. Окрім цього, у Кам'янському повністю укомплектували штат двірників та організували роботу нової служби з обслуговування ліфтів. Галина Гусак, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Знову невтішні показники коронавірусної статистики. В Україні значно зросла кількість хворих на COVID-19. За попередню добу виявили понад 5 тисяч випадків недуги. Найбільше заражених у Івано-Франківській, Вінницькій, Закарпатській, Житомирській областях та Києві. 306 нових інфікованих COVID підтвердили і на Дніпропетровщині. В антилідерах Дніпро, Кривий Ріг та Кам'янське. Натомість подолали хворобу ще 175 мешканців області. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Закупки ліків на мільярди гривень під загрозою зриву. У цьому державне підприємство медзакупок звинувачує Міністерство охорони здоров'я. Зокрема, там стверджують, що підприємство не придбало препарати для хворих на онкологію та пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. А їхнє лікування повинно бути безперервним. Загалом стверджують, у МОЗ під загрозою зриву закупки препаратів та медичних виробів на 950 мільйонів гривень. Про це заявила заступниця міністра охорони здоров'я Світлана Шаталова. Також, за її словами, медзакупки не встигли придбати понад сотню автомобілів швидкої допомоги та півсотні ангіографів. З доведених 483 позицій 108 було не закуплено і зірвано. Підприємство навіть не спромоглося вчасно здійснити фінансові операції. На 163,6 мільйони гривень за напрямком антиретровірусна терапія, чим поставлено під загрозу безперервність лікування 117 тисяч пацієнтів з ВІЛ-інфекцією. 100,5 мільйонів гривень не оплачено за укладеними контрактами за напрямком серцево-судинних захворювань. Понад 60 мільйонів гривень за напрямком доросла онкологія. Також не оплачені контракти за напрямками дитячої онкології, розсіяного склерозу, ДЦП. Все найкраще дітям. У Дніпрі триває реконструкція семиповерхової дитячої лікарні номер 5. Фасад наразі майже готовий, а всі основні роботи проходять всередині. Після ремонту в медзакладі відкриють простори реабілітаційне відділення з сучасними залами ЛФК, сенсорною кімнатою та окремою лабораторією. У лікарні також відновлять басейн і змонтують великий підйомник для людей з обмеженими можливостями. Модернізацію проводять обласним коштом. Больше расширить возможности для отделения реабилитации, когда будут удобные тренажерные залы, залы ЛФК, сенсорные комнаты, когда наши детки смогут получить хорошую реабилитационную терапию. У нас есть специалисты, физиотерапевты, физичные терапевты, эрготерапевты, которые будут заниматься, занимаются, занимались и будут заниматься реабилитацией детей. Стены будут в фотообоях. Так называемые, точнее даже не фотообои, а печатные обои с детскими картинками, с слониками. Туалеты будут с вставками из рассов таких, тоже на детские темы. И цветные полы, цветные, часть цветных стен, ну, чтобы радовало глаз. Смертельне ДТП у Дніпрі. Ввечері середи на перехресті вулиці Авіаційної та проспекту Мазепи вантажівка збила жінку 45-го року народження. Попередньо вона раптово вибігла на проїжджу частину. За словами водія, той їхав на зелене світло. Постраждало з тяжкими травмами кінцівок, доправили до лікарні. Медики намагалися стабілізувати стан постраждалої, однак травми виявилися несумісними з життям. Жінка померла у лікарні. Ще одна аварія сталася сьогодні вранці у Дніпрі на вулиці Широкій. Там зіткнулися дача і мерседес. Попередньо німець рухався в напрямку вулиці Передової. На зустріч їхала дача, кермувальник якої хотів оминути калюжу. Але його занесло на слизькій дорозі. Машина виїхала на зустрічну смугу і врізалася в мерседес. В німця розбитий лівий бік бампера, в іншої автівки лобове скло та пошкоджене ліве переднє колесо. Постраждав і водій дачі. Його ушпиталили.
Аби на дорогах стало безпечніше, в Україні в 2021 році планують встановити ще 220 камер фіксації порушення правил дорожнього руху. Системи запрацюють по всіх областях на тих ділянках доріг, де трапляються найбільше аварій. Про це повідомили у департаменті патрульної поліції України. Основне завдання – навчити водіїв культури поведінки на дорозі. А от у Міністерстві внутрішніх справ наголосили – розбудова системи фото- та відеофіксації йтиме за трьома напрямками. У планах до 2023 року встановити ще 1500 нових камер на автошляхах. Фіксуватимуть порушення ще й на смугах проїзду громадського транспорту. Нагадаємо, в Україні нові камери спостереження працюють вже 8 місяців. За цей час вдалося скоротити кількість ДТП у 3 рази. Так от перше, це розвиток системи стаціонарних камер. Їх планується поставити до 1500 на дорогах України. Це друге, це запуск камер, які будуть встановлені, рухаючися на машинах типу «Фантом». Зараз 4 машини обладнуються спеціальними радарами і запущені будуть для тестування. Після того, за 2021-2023 рік, після їх перевірки, ми плануємо закупити до 100 таких машин. І третє, це використання камер типу «Трукам», полуавтоматичних, які використовують інспектори патрульної поліції. З 15 лютого 2021 року ми плануємо запуск системи автоматичної фіксації на фіксацію порушення правил дорожнього руху, які стосуються саме проїзду та також стоянки-зупинки на смузі для руху громадського транспорту. Перша камера, яка запрацює в даному режимі і буде фіксувати це правопорушення, встановлена у місті Києві. Врятували песика. Водолази ДСНСники допомогли чотирилапому, який провалився під кригу поблизу вулиці Житомирської у Дніпрі. Аби витягти з крижаної води пса, який знаходився на відстані 10 метрів від берега, знадобилося спеціальне спорядження та мотузка. Потім рятівники насухо витерли перелякану і знесилену тваринку та зігріли у своєму службовому авто. Наразі це всі новини на цю годину. Бажаємо гарного вам настрою. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та хай щастить!